Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. 21-річний водій і 17-річна пасажирка, яких сьогодні вночі внаслідок ДТП госпіталізували до Кременецької лікарні, зараз при свідомості у травматологічному відділенні. Про це нам повідомив хірург Ігор Джоджик. За його словами, їхній стан середньої важкості. Ця ДТП сталася о 3-й ночі в Кременці. Водій автомобіля ВАЗ не впорався із керуванням, в'їхав у огорожу, від цього автомобіль перекинувся і травмувались водій і пасажирка. 40-річний пішохід, якого вчора о 20-й годині на Бродівській у Тернополі збив водій Таврії, зараз у травматологічному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Про це нам повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. За його словами, у чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, перелом лівої гомілки і забої. Водій Таврії, який наїхав на чоловіка, був тверезий, каже речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. І 20-річного хлопця, якого машина збила вчора о 22:15 на Текстильній у Тернополі, лікарі оглянули і відпустили додому, повідомила диспетчер приймального відділення університетської лікарні, яка відмовилася називати своє ім'я. За кермом «Фольксвагена» була 27-річна жінка. Вона, за словами Катерини Басалиги, була твереза. До Тернополя вчора приїжджав кандидат на пост президента України Руслан Кошулинський. Він у Палаці культури Березіль імені Леся Курбаса зустрівся із жителями області. Як це було, далі у сюжеті. О 18-й годині має розпочатися зустріч з кандидатом президента України Русланом Кошулинським. За 5 хвилин до початку виступу кандидата прийшла тернополянка Марія Крук. Дізналася по об'явленні, ніхто мене не запрошував. Руслан Кошулинський вийшов на сцену о 18-й годині, 20 хвилин. Мету приїзду в Тернопіль він формулює так. Розповідали про нашу програму, максимально поширювали пункти нашої програми. На зустріч прийшов тернополян Павло Іванько. Мені не сподобалось його програму, бо він переводить от з теми на тему і не може чітко відповісти на якесь от конкретне запитання, коли його питали. Він не може сказати, чи він от поборить корупцію, чи не поборить, чи він закінчить війну, чи він не закінчить. Він просто говорить на загальних факторах. Тернополян Сергій Губарев каже, про приїзд кандидата дізнався від знайомих. Фактично мені вся програма імпонує. Якщо взяти загалом, є конкретні цілі, є конкретні шляхи того, як це потрібно досягнути. І є, напевно, та жилка, яка, грубо кажучи, моральний настрій до того, щоб зробити дійсно те, про те, що вони пишуть. Руслан Кошулинський представляє передвиборчу програму. Програма відповідності до повноважень президента. Повноваження президента – це відповідно до 5-го розділу Конституції. Вони мають дві базові напрямки. Це є оборона, зовнішня діяльність. Також задіяне базове те, що є сьогодні як виклик для перед країною. Як закінчувати війну, починаючи від закону про морську стратегію України, про військове переоснащення, про зміни закону про державний бюджет. Ми говорили про 5% ВВП в бюджеті України. Ми сьогодні говоримо про програму військового кораблебудування, кошти, які виведені, за даними Академії наук, це 154 мільярди доларів США. Ми маємо повертати ці кошти, ми маємо дати всім преференції для малого та середнього бізнесу. Представник руху «Чесно» у Тернопільській області Юлія Ковальчук розповідає, що передвиборча програма Руслана Кошулинського є україноцентричною. У нього досить детально розписані заходи в сфері оборонки. Проте варто зазначити, що заходи, будь-які новації, покращення в сфері оборони є досить дороговартісними і потребують значних видатків з державного бюджету. Разом з тим, Кошулинський не зазначає своїх позицій в секторі безпеки України та з служби, спеціальних служб, зокрема це СБУ і служба державної розвідки. Якщо говорити про соціально-економічну сферу, то Кошулинський не зазначає в своїй програмі нічого про медичну систему охорони здоров'я. Говорить в програмі про тарифи, про соціальну сферу, про освіту, що є теж відповідальності парламенту. Загалом частина пунктів програми носить декларативний характер, і тому ми не бачимо чітко, як кандидат планує втілювати ці пункти. Зустріч тривала годину 20 хвилин. Керівник Тернопільського всеукраїнського об'єднання «Свобода» Богдан Бутковський повідомив, на зустріч прийшли 750 людей. Правоохоронець Володимир Кравчук сказав, прийшли 800 осіб. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.
Руслану Кошулинському 49 років, він одружений, має 3 дітей. Голова секретаріату і член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Народився у Львові, закінчив кооперативний технікум, працював кухарем. У 1990-х роках був на заробітках у Красноярському краї Росії. Вищу освіту здобув у 37 років у Тернопільському економічному університеті за спеціальністю «Право». З 1996 року член «Свободи», у 2001-му був помічником лідера партії Олега Тягнибока у парламенті. У 2012-2014 роках він народний депутат України 7-го скликання від «Свободи», був віце-спікером Верховної Ради. Протягом 2015 року воював у зоні АТО, брав участь у виборах мера Львова, поступившись у другому турі Андрію Садовому. З 2015-го депутат Львівської облради у вересні 2018-го ініціював законопроект про мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території Львівської області. Кандидатом на посаду президента України Руслана Кошулинського висунула партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Її підтримали організація українських націоналістів, Конгрес українських націоналістів, Правий сектор і рух С-14. Тим часом на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету відбувається другий етап 3-го відкритого турніру «НАТО Свінсери» для школярів на Кубок ректора. Зараз триває правовий брейринг. Участь у ньому беруть 105 команд з Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Чернівецької, Рівненської, Луганської і Запорізької областей. Це школярі 10-11 класів і студенти перших-других курсів юридичних коледжів, розповіла заступник декана юридичного факультету економічного університету Валентина Слома. Сьогодні завершується прийом світлин на фотоакцію «Шевченко в об'єктиві». На офіційну сторінку акції у соцмережі Facebook надіслали 175 фотографій з усіх районів Тернопільської області, а також з 2 районів Хмельницької. Фотоакцію «Шевченко в об'єктиві» до 205-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка організувала обласна бібліотека для молоді разом з управлінням культури облдержадміністрації. Як проходила акція в Тернополі, бачила Богдана Сарабун. Христина Олійник – учениця Тернопільської школи номер 14. Щоб долучитися до фотоакції «Шевченко в об'єктиві», дівчина робить селфі біля пам'ятника Кобзарю у центрі Тернополя. 9 березня 1814 року народився Тарас Шевченко. Цього року йому виповнюється 205 років цієї річницею. Тому я вирішила долучитись до флешмобу, адже пам'ятати своїх героїв є завданням кожного народу. Кожен народ має свою видатну постать, яку пам'ятає і шанує. В українців це Шевченко. Я думаю, цей флешмоб, він має якось розбудити в свідомості кожного молодої людини, що він є українцем. Зроблену світлину Христина опубліковує на офіційній сторінці фотоакції «Шевченко в об'єктиві» у соцмережі Facebook. Також до акції долучився тернополянин Маріо Сколіо. Він навчається у Тернопільській школі номер 16. Світлину зробив біля графіті «Тарас» на вулиці Руській, 47 у Тернополі. Ну це круто, взагалі флешмоби, які роблять щось для молоді, і яких молодь бере участь, це дуже круто. І ну, я позитивно ставлюсь до такого, тому що ну, чому б ні. Що я б хотів сказати про Шевченка, це те, що ну, його вірші, вони не такі, як всі інші. І їх хочеться читати, і вони читаються, бо багато віршів таких, що ну, ти їх читаєш, і ну, вони навіть не запам'ятовуються. Вірші Шевченка, їх навіть якщо вивчити не пам'ять, то вони вивчаються ну, буквально за ну, година часу, і байдуже, який вірш, його можна буде вивчити. Працівниця Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Тетяна Кривокульська каже, таку фотоакцію їхній читальні організовують вперше. За словами Тетяни, найбільше фото з Гусятинського та Теребовлянського районів. Флешмоб закінчиться спільним прочитанням поезії Шевченка у всіх районних центрах Тернополя, які долучилися до цього фотофлешмобу о 12 годині 9 березня. Вік учасників не обмежений, каже Тетяна Кривокульська. В якому селі, місті чи країні зроблене фото – неважливо. На зображенні з учасником має бути портрет, книга Тараса Шевченка чи пам'ятник Кобзарю. З фотографій, надісланих на сторінку Шевченко в об'єктиві у соцмережі Facebook, працівники обласної бібліотеки для молоді зроблять колаж, каже Тетяна Кривокульська, і розмістять його у читальні. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини.
Таку фотоакцію у читальні організовують вперше, каже працівниця Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Тетяна Кривокульська. Торік до дня народження Тараса Шевченка в обласній бібліотеці для молоді організували відеоакцію. Учасники зі всієї України надсилали коротке відео із прочитанням поезії Кобзаря. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин о 17-й годині вас чекатиме моя колега Соломія Струс. До цього більше інформації, як завжди, ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Я бажаю вам вдалого продовження дня і лише хороших новин. Залишайтеся з нами.